Плани великі, Грея сам особисто зателефонував і каже: Валентине, можеш, відривайся, пиши побільше, я тебе завжди підтримую, тому що твоя поезія, вона мені близька по духу, по енергетиці, вона потрібна нашій команді, вона потрібна людям. І така підтримка, таке розуміння, таке сприяння дійсно заохочує поета, митця творити, утверджувати прекрасне, вічне і потрібне людям. Отже, зараз ви і почуєте відповідь фактично на моє запитання. Пісня «Епіцентр» у виконанні Державного академічного козачого ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля».